Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника Поділля Центр розпочинає інформаційний день. Сьогодні середа, 24 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. Уночі, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Роман Мартинюк, в Хмельницькому патрульні виявили водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Минулося без дорожньо-транспортних пригод. На обох автошляхах, які обслуговує патрульна поліція, Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрийзнам'янка, поліцейські не фіксували аварій та нетверезих за кермом. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 42 випадки. Це порушення правил проїзду перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. У Хмельницькому на службу 102 за ніч зверталося 47 разів. За словами інспектора патрульної поліції, виклики стосувалися порушення тиші, гучних сімейних конфліктів та пиятик у громадських місцях. Сьогодні вночі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 7 дітей – 2 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага дитини – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми – 760 грамів. Великодній майстер-клас сьогодні відбудеться в Хмельницькій центральній бібліотеці філії для дітей номер 12. Про це розповіла бібліотекар молодшого відділу книгозбірні Вікторія Пишкова. За її словами, дітей навчатимуть робити підставки для великодніх писанок. Буде майстер-клас, присвячений Великодню. Ну, ми пензлик потанцюй, гарну писанку малюй. Буде третій клас робити підставочки для яєць у вигляді зайчиків з паперу орігамі. Буде присутня викладач з образотворчої школи мистецтв Світлана Кернична, і вона буде проводити цей майстер-клас. Для цього майстер-класу потрібно взяти ножиці, клей, кольоровий папір і гарний настрій. Журі визначило 2 школи-переможиці першої частини конкурсу писанкарства, який відбувався вчора протягом дня в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, повідомив голова журі Валентин Ільїнський. Це був конкурс на кращу великодню композицію, і виграли його Старокостянтинів та Зіньків Вінковецького району. За словами голови журі, конкурсанти старанно підготувалися і дотрималися основних вимог творчого змагання. А щодо 2 переможців, які власноруч виготовляли писанку і які представлятимуть область на всеукраїнському конкурсі писанкарів у травні, їхні прізвища ми дізнаємося пізніше. Все те, що ми вимагали, і акуратність, і дотримання загального колориту, який відповідає нашій подільській писанці, і основам орнаментики, все майже в кожного, хто серйозно підходить до цієї справи, є наші писанкарі, які приймають участь у республіканському конкурсі, вже декілька років підряд привозять перші місця. Нагадаю, участь у конкурсі брали 68 школярів із 6 міст, 9 районів та 19 об'єднаних територіальних громад Хмельниччини. За словами Валентина Ільїнського, оцінювати роботи було непросто. Саме головне відкриття і висновок, який ми робимо, це значний зріст писанкарської майстерності. Тому що, я пам'ятаю, ми вже не перший рік працюємо у складі журі. Коли ми починали, то зовсім легко було судити цей конкурс. Тому що було 2, 3, 4, потім до 5 хороших, прекрасних майстрів, таких от дитячих, які, роботи яких заслуговували на відповідно таку серйозну і позитивну оцінку. Сьогодні в Хмельницькому на міському пляжі відбудуться обласні відкриті змагання з повітряних зміїв, повідомляє директор обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Григорій Гончарук. За його словами, змагатимуться школярі в кількох класах повітряних зміїв протягом одного дня. Організатори, каже Григорій Гончарук, очікують на участь гуртківців з усієї Хмельниччини. Розпочнуться змагання о 10-й годині. Міні-фестиваль повітряних змій відбудеться в Кам'янці-Подільському з 10 до 12 травня, розповідає голова Хмельницького осередку організації «Пласт» та один із організаторів фесту Олександр Процун. За його словами, це буде сімейний міні-фестиваль. Для дітей організують різноманітні тематичні майстер-класи із запуску повітряних змій та змагання на швидкість запуску і вправність пілотування.
В Кам'янці-Подільському буде проведений фестиваль для дітей, міні-фестиваль повітряних зміїв. Власне, це такий і дитячий, і сімейний фестиваль, на якому власне батьки можуть побути своїми дітьми. І за таким цікавим завданням, як запуск повітряного змія, в принципі, поспілкуватися ближче. Бо через якісь різні гаджети і тому подібні речі, власне, є зараз розрив поколінь. Захід відбудеться на території нового замку у Кам'янці-Подільському. Детальнішу інформацію можна дізнатися на офіційній сторінці організації «Пласт», розповідає Олександр Процун. Хмельничани Віктор Петров та Марія Боруца здобули медалі на міжнародному турнірі з боксу, який відбувся у Сербії в місті Белград. Про це повідомив тренер Андрій Чумаков. За його словами, у складі збірної команди України брали участь хмельницькі спортсмени. Віктор Петров здобув перемогу та отримав золото цього престижного турніру ваговій категорії 69 кілограмів. Хмельничанка Марія Боруца здобула бронзову нагороду в ваговій категорії 75 кілограмів. За підсумками турніру, збірна команда України посіла перше загальнокомандне місце. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.